сесійний зал. Депутати, дипломати, журналісти – усі на щорічне послання президента. Виступ Порошенка понад годину. Останній у цій каденції, так наголошує він сам, натякає, балотуватиметься в президенти вдруге. Серед досягнень країна змогла уникнути дефолту, але економічне зростання треба прискорити. Укотре нагадує, дію угоди про дружбу з Росією припинено. І запевняє, після повернення Криму російської бази флоту на півострові не буде. Згадку про неї планує викреслити з Конституції. Напад Росії почався зі спроби анексії Криму. Його поверненням вона має завершитися, включно з відшкодуванням завданих збитків та надання цього разу вже дієвих гарантій неповторення агресії. Боремося за це в міжнародних судах і, переконаний, переможемо. Статус української мови закріпився, армія зміцніла, а курс на членство в НАТО і ЄС незворотні, наголошує Порошенко. І закликає депутатів підтримати ці зміни до Конституції. Від Міністерства оборони, від Генерального штабу вимагаю прискорити досягнення оборонним сектором стандартів Північно-Атлантичного альянсу, рівно як і повної оперативної сумісності з армією країн-членів цього оборонно-політичного блоку. Президента проведжають оплесками стоячи, згодом переходять до його ініціатив. Одноголосно буде голосувати за закріплення в Конституції стратегічного курсу України в НАТО та ЄС. Адже саме Народний фронт рік тому виступив з ініціативи необхідності таких змін в Конституції України. І саме таким є прагнення українського народу – бути повноправними членами європейської спільноти. Зміни до Конституції необхідні як запобіжник, щоб наступники не змогли повернути стратегічний курс України у зворотньому напрямку. Президент запропонував чітку дію і закріплення європейської ідентичності через Конституцію України. Ми мали вже багато меморандумів. Будапештський меморандум привів до війни в Україні. Тому закріплюємо свою європейську ідентичність, курс на Європейський Союз і НАТО. Частина депутатів проти документа, вважають, чи вступати до НАТО і ЄС мають визначити українці на всенародному референдумі. Але депутатських голосів вистачає. Майже година обговорень – 321 обранець за. 321 за. Рішення прийнято. До нового року документ надішлють до Конституційного суду на перевірку, після чого його остаточно затвердить парламент.